Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Важливість сексуальної освіти, про що говорити і як не соромитися. Сьогодні ми про це поговоримо з нашими спікерами, експертки, тренерки сексуальної освіти. У нас у студії Олександра Білінінік та Ірина Кобзєва. Я вас вітаю! Вітаю. Що ж, сексуальна освіта, навіщо вона, про що говорять тренери і що говорить статистика наша українська і всесвітня, можливо? Ну, мабуть, я розпочну. На сьогоднішній день тема сексуальної освіти, сексуального виховання набуває дуже такої великої популярності у нашому соціумі. Я так навіть можу сказати, вона переходить, набуває таких бізнес-обертів. Бо не завжди інформацією діляться кваліфіковані фахівці. І тому люди, які читають цю інформацію, мають недостовірні знання. І для мене, як для тренерки сексуальної освіти, це дуже прикро. Бо тема статевого виховання, вона вкрай необхідна в нашій країні і дуже важлива. Бо, як ми знаємо, ця тема була багато років дуже табуйованою, і наших дітей приносили лелеки, або їх знаходили у капусті, як то ми пам'ятаємо з нашого дитинства. І, на жаль, проблема сексуальності людини, її статевої поведінки ще продовжує оставатись табойованою і в наших навчальних закладах від дошкільних до вищої освіти. А якщо ми з вами звернемось до статистики, то вже 4% наших українських підлітків мають свій перший сексуальний досвід у віці 12-13 років. А 67% у віці 14-15 і лише 35% підлітків у віці 16-17 років. А якщо ми з вами пригадаємо, то саме вік згоди сексуальний – це саме 16 років. Далі, за даними Міністерства охорони здоров'я, у 2018 році 118 дівчаток стали мамами у віці до 14 років, а більше 5700 дівчаток народили у віці від 15 до 17 років. І самою молодшою дівчинкою у нас в Україні є дівчинка, яка народила у віці 6 років. Це харків'янка Ліза. Ще хочу привести таку, я вважаю, прикру статистику. Дніпропетровська область є другою після Одеської області по захворюваності на ВІЛ і СНІД. І за даними Міністерства охорони здоров'я, щорічно фіксується близько 400 тисяч нових випадків інфікування людини інфекціями, які передаються статевим шляхом. Відкіль наші підлітки черпають інформацію саме про цю тематику? Це, звісно, є саме інтернет. І для них педагоги – це якісь там динозаври, які зовсім нічого не розуміють у цій тематиці. А наші батьки вважають, що краще я перекладу на плечі іншого когось, да, мабуть, тогось педагога, і уникають цих розмов спілкуватися зі своїми дітьми. Що ж таке сексуальна освіта? Це насамперед відповідний віку і культурним рамкам процес формування системи норм і цінностей, тобто надання знань і умінь, як і навичок, пов'язаних зі статевим розвитком, тобто будовою взаємин, збереженням репродуктивного та сексуального здоров'я і насамперед попередження ризиків, пов'язаних з різними аспектами сексуальності. Що я хочу зазначити? Дніпропетровська область є першою в Україні, в якій з 2018 року було започатковано викладання факультативного тренінгового курсу за програмою «Повага, любов, секс» в закладах середньої освіти. Цей курс саме допомагає молодим людям отримати якісь певні знання, уміння і навички для в області сексуальності, взаємин між хлопцями і дівчиною. Наші молоді люди дізнаються про ті права, які мають вони в репродуктивному своєму здоров'ї. І вони потім вже вільно зможуть здійснити свій правильний вибір відносно власної сексуальної поведінки. Цей курс розроблено згідно рекомендацій Всесвітньої охорони здоров'я, це стандарт сексуальної освіти в Європі.
Ми спирались на нього. Курс передбачає 15 тренінгових занять, які проводяться 1-2 рази на тиждень по 90 хвилин. Цей курс розраховано на підлітків від 14 до 17 років, але вже ми маємо таку практику адаптації і для підлітків 12-13 років, і для більш старших студентів. Це так теж. Цей курс ми вже опробували в 105 закладах освіти Дніпропетровщини. Своїми силами ми підготували 127 досвідчених вже тренерів сексуальної освіти. Хто ж така тренерка або тренер сексуальної освіти? Це людина, яка пройшла певне навчання за цим даним курсом «Повага, любов, секс». Вона розуміється у психології підліткового віку, це обов'язково. І вона під час проведення цих занять може саме створити таке середовище, в якому підліток, учасник кожен може відкрити, говорити на ці теми, які вже там не є табу. І ще саме головне, тренер не нав'язує якусь там інформацію, а ділиться конкретно достовірною інформацією, якою повинен володіти підліток саме у цьому віці. І що я хочу сказати, вже ось 21 вересня фахівцями нашої навчально-методичної лабораторії буде розпочата підготовку наступної групи тренерів сексуальної освіти. Так що чекаємо наших педагогів. Що ж, саме про те, що з дітьми говорити про секс потрібно, коли починати і як це робити, аби не соромитися ні батькам, ні дітям, як я розумію, починаємо ми з меншого віку. Розкажіть, будь ласка, що ж розповідати меншим? Ну, мабуть, я ще й продовжу. Тобто у кожного з нас ми народжуємося і маємо якісь певні віковий розвиток. Да? Тобто вікові особливості торкаються і психосексуального розвитку кожної особистості. Тому вже у віці від 3 до 6 років дитина, їй цікаво, її стать протилежна стать, вони цікавляться один і другим, хлопчик і дівчинка, що в нас різне, що в нас спільне. І тому саме у цьому віці дитина повинна знати, як називаються всі частини її тіла. І не тільки її, а й статеві органи. Дівчинка повинна знати, що в неї є вульва, а у хлопчика це пеніс. Ми завжди соромимось називати, чомусь ми ручку називаємо ручкою, да, а боїмося сказати, що у дитинки це пеніс, а чи у дівчинки це вульва, у дівчинки там називають її печуко, як завгодно, тільки неправильно. Також у цьому віці дитина повинна обов'язково знати правила трусиків. Тобто її інтимні зони повинні бути прикриті маєчкою і трусиком, і ніхто не повинен торкатися її інтимних місць. Тільки з дозволу, і якщо це дитина приходить до лікаря, то лікар повинен оглядати дитинку при присутності батьків обов'язково. І коли дитина знає, що в її інтимні зони обов'язково прикриті, то тоді, не дай Бог, її хтось там каже, давай я тобі подивлюсь. Ні, вона вже знає, треба казати ні ось тут якраз сам. Можна ще одну ремарочку? Да, дуже важливо, що знаєте, що зробити? Коли ви приходите з дитиною до лікаря, то обов'язково лікар повинен питати, чи можна я тебе огляну? Тобто дитина вже розуміє, що дорослі питають, і це нормально. Тобто саме так ми зберігаємо особисті кордони дитини та особисті кордони один одного. Тобто питайте. І навіть ви, коли приходите до дитини та обіймаєте її, то запитайтеся її, чи можна я тебе обійму. І інколи ваші діти не зовсім хочуть обійматися, і це нормально. Та? Ми ж з вами теж не завжди хочемо обійматися. Да. Тому так, інколи поважайте кордони. Інколи їдемо в транспорті і кажемо, сядь, дяді там, чи тьоті на ручки, цього робити не можна. І ось саме тому ми розробили разом з моїми колегами ось такий курс «Безпечні кордони дитини», він називається. Цей курс розроблено саме для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Він включає 5 інтерактивних занять за темами «Моє тіло належить тільки мені», «Мої інтимні
інтимні місця – це частина мого тіла, секрети, які тебе турбують, в чимось говорити ні і не соромся, а захистись. Це такі маленькі заняття по 20-25 хвилин, але дітки, які пройдуть ці заняття, вони вже знають, як захистити себе, будучи колись вони ще маленькі. І цей курс у нас вже буде проходить ось 16 вересня, так що чекаємо вас теж. Як батькам не соромитися відповідати на ось ці недитячі запитання, які задають їм діти? Ну, давайте поговоримо взагалі, коли потрібно починати. Починати потрібно якомога раніше. І знаєте чому? Саме тому, що і ви самі навчаєтеся говорити на тему сексуальної освіти, і ваші діти звикають теж розмовляти з вами на ці теми. Чим раніше ми розпочинаємо, тим ця тема для нас менш добойована. Що ми говоримо спочатку нашим дітям? Звісно, ми говоримо про їх інтимні частини тіла, ми говоримо про особисті кордони, що є відмінності між хлопчиком та дівчинкою, а потім з кожним роком ця інформація стає більш обширною, більш глибокою, і вже з підлітками ми говоримо про перший раз, про культуру згоди, про вагітність, про міфи, які існують у світі сексуальної освіти, а повірте, їх дуже багато. Коли ми приходимо до підлітків і починаємо працювати, то здається, що ми вже живемо у сучасному суспільстві, а міфи вони досі існують. І тому потрібно говорити правдиву інформацію. Якщо батьки не будуть говорити зі своїми дітьми, то діти підуть до інтернету або до однолітків. І повірте мені, це не завжди якісна інформація. Адже ми бачимо у порно, що у порно все показується не так, як є. Так, як є насправді, та? І тривалість полового акту, і полові органи, тобто все по-іншому. І коли діти дивляться на це, вони думають, що в мене теж так повинно бути. А коли є в них сексуальна освіта, вони знають, що яка будова тіла, як все проходить. І вони більш готові до дорослого життя та до відповідальних стосунків. Є декілька порад для батьків. Враховувати вік та говорити на тему сексуальної освіти просто. Просто. Без якихось термінів, просто говорити з дитиною. Це дуже важливо. По-друге, вибирати для розмов зручний час, щоб дитина була налаштована з вами поговорити на тему сексуальної освіти. Це не повинно бути, посадили дитину так от навпроти і поговоримо, так, зараз поговоримо про щось дуже важливе. Ні, так це не працює. Потрібно розповісти якусь ситуацію, показати якийсь фільм, обговорити якусь ситуацію в школі, яка сталася, обговорити ситуацію зі свого особистого життя. Тобто це дуже повинно бути в такій довірливій атмосфері. По-друге, кожне питання має право на відповідь. Тобто, якщо дитина вам задає питання, то обов'язково відповідайте. Якщо ви не знаєте відповіді, пошукайте в інтернеті, пошукайте у підручниках, пошукайте, почитайте блогерів і обов'язково відповідайте своїм дітям. Скажіть, наприклад, я сьогодні не готовий або не готова відповісти, давайте про це поговоримо завтра. Або ви можете запропонувати дитині разом пошукати цю інформацію в інтернеті. Спільною справою займіться і разом ви зможете отримати цю сексуальну статеву освіту. Це теж дуже круто. Не робіть припущень про те, що знає ваша дитина. Тобто часто дуже говорять про те, що «а ми ж якось там дізналися». Та? Ми ж, в нас же це якось там вийшло. Ваша дитина, якщо ви їй не надали інформацію, вона нічого не знає. Або знає, можливо, невірно. Або знає, але якось не так, як повинна знати. Тому не робіть припущення, а говоріть з нею про статеве виховання. Виявляйте завжди повагу. Можливо, деякі питання для вас будуть такими смішними. Та? Тож не посміхайтеся з цих питань, а вислухайте дитину, поважайте її і зрозумійте, що саме зараз їй дуже важливо, щоб ви її послухали, дізналися про її емоції, про її стан сьогодні і були порадником, були тією людиною, якій можна довіряти.
Заохочуйте самостійність дитини, щоб вона теж сама щось дізнавалася. Заохочуйте її відповідальність. Коли ви говорите про контрацепцію, то ви повинні говорити про те, що у всіх стосунках, у відносинах і за контрацепцію, і за відносини, будь то дружба або романтичні стосунки, відповідає двоє. Тобто двоє будують ці стосунки. Це теж дуже важливо. Також говоріть своїй дитині, підлітку, що у будь-якій ситуації вона має право сказати ні. Якщо їй щось незручно, вона має право сказати ні, вона або він. І припинити, це я обов'язково повинна сказати, припинити вже сексуальні стосунки можна будь-який час. Якщо вам незручно, можна у будь-який час сказати ні. Будь-то поцілунки, будь-то обійми, будь-то вже більш такі інтимні речі. Але ви завжди, завжди можете сказати ні. Не соромтеся, будь ласка, цього. І обов'язково, батьки, пропонуйте інші джерела. Є дуже зараз багато сучасних книг, і ви можете разом з дитиною читати ці книги. Ось така книга – це для малят. І тут і розказано і про безпеку, і про менструацію, і про фізіологію, і про тіло, малечі про інтимні речі. Потім можна подивитися ось такі книги, «Як я дорослішаю». Це посібники для хлопчиків та дівчат. Вже для підлітків існує ось така книга про секс. Обов'язково, по-перше, ніж дати дитині читати книгу, прочитайте її, будь ласка, самі. Адже дитина може прийти до вас з запитанням, а ви навіть не знаєте, що там написано. Тому спочатку читаєте ви, потім даєте дитині. Ну, ось так це, якщо дуже коротко. Якщо дуже коротко, у нас, на жаль, залишається дуже мало часу. Давайте перейдемо і приділимо увагу все ж таки підліткам, які найчастіше мають дуже нездорову реакцію на тему сексу. З вашої особистої практики розкажіть нам, будь ласка, на які запитання підлітки найчастіше не мають відповідей, або мають ці відповіді з абсолютно невірні, на які речі вони реагують найбільш неправильно. Ну, я хочу сказати, що наші підлітки дуже цікавляться цією інформацією, і ця думка не є, на мій погляд, такою, що вони нездорову мають реакцію, а з тим всім ми стикались, зараз Олександра нам розкаже, з якими міфами. Наших підлітків дуже турбує тема мастурбації, тому що вона досить табуйована у нашому суспільстві. Вік згоди та сама згода. Вони взагалі не знають, що є таке поняття. Що таке культура згоди? Та? Дуже багато було міфів щодо того, що потрібно підписувати якісь договори на згоду. Ну, тобто вони все це до сих пір вважають вірними і ще кажуть, а що, повинна бути ще третя особа, щоб вона бачила, як ми підписуємо цю згоду разом один з одним. Тобто важливо ще говорити, що таке вік згоди. В Україні це 16 років. І що нічого підписувати не потрібно, але потрібно проговорювати, на що я зараз готовий або готова. На поцілунки, на обійми або на секс. Та? Ще тема фізіології, ерекції, пелюції, менструація. Все це теж дуже важливо. І все це теж потрібно говорити. Тема вагітності і контрацепції, тривалість полового акту та розміри, вигляд статевих органів. Це такі головні теми, про котрі ми завжди говоримо з підлітками і які їх дуже турбують. Так, все. У нас, знову ж таки, залишається дуже мало часу. Як реагувати батькам? Давайте таке питання, які дізнаються, що їх дитина почала статеве життя. Так, якщо коротко можна, щоб наші батьки, які нас дивляться, мали відповідь на це питання. Ну, по-перше, не робити з цього трагедії. Так? Це потрібно прийняти. Ваша дитина вже розпочала статеве життя. Ви повинні це розуміти. І що ви можете зробити? Ви можете спитати її відчуття, і ви можете зробити так, щоб це статеве життя було безпечне для неї. Тобто проговорити про кордони, проговорити про контрацепцію, проговорити взагалі, чи готова вона, чи, можливо, ще трошечки потрібно почекати. Але не сварити, а бути порадником, бути тим дорослим, яким ви... яким вона може довіряти. Це дуже важливо.
Ну і ще, користуючись нагодою, я звертаюсь до батьків, до наших педагогів, психологів і усіх, хто зацікавлен. Ми хочемо саме зараз анонсувати подію, яка відбудеться вже 16 жовтня у місті Дніпро. Це другий всеукраїнський форум «Sex Education Дніпро 2020» за магістральною темою «Про здоров'я та безпеку молоді». Організаторами цього заходу виступає Департамент освіти і науки облдержадміністрації та комунальний заклад вищої освіти Дніпровська академія непорядної освіти. Так що вже 16 жовтня ми чекаємо на вас. Реєстрація на цей захід буде відкрита, і ви можете дізнатись про цей захід на сторінці Фейсбуці «Про здоров'я та безпеку молоді». Так що до зустрічі на нашому форумі, і усі цікаві питання ви можете будете задати нашим експертам, нам і нашій команді фахівців. У нас є ще хвилинка? Давайте. Найголовніше, шановні батьки, велике прохання. Я знаю, що вам незручно говорити на тему сексуальної освіти. Ми знаємо про це. Але ви знаєте, як у любій справі потрібна практика. Почніть з маленького. Перший раз буде складно. Другий раз буде складно. Третій раз буде складно. А четвертий, п'ятий, шостий буде вже легше. Тому просто говоріть, просто робіть це. Читайте книжки і спілкуйтеся побільше зі своїми дітьми. Так, на жаль, питань у нас дуже залишилося багато. Я дуже рада, що ви проанонсували подію, яка відбудеться 16 жовтня, і тоді всі питання, які залишилися, можна буде, думаю, дозадавати. Я дуже вдячна вам, що ви прийшли до нас на прес-конференцію. Сьогодні у нас у студії були експертки, тренерки сексуальної освіти Олександра Білінінік та Ірина Кобзєва. Ми говорили на тему, чому про сексуальну освіту це важливо, чому про секс потрібно говорити, як говорити про це не соромлячись. Я бажаю вам гарного дня. З вами була Анна Кравчук, телеканал «Відкритий», прес-центр. Не перемикайте!